сьогодні, 27 листопада, мало відбутися 19 засідання по справі громадянки Балаш, директора Мукаївського аграрного коледжа, по кримінальній справі, частині 3, використання підробленого диплому у корисних цілях, 358 стаття і 190 стаття шахрайство. Але у зв'язку з тим, що вже 20-й день суддя ПАК Михайло Михайлович хворий, справу перенесли знову на определений час. Ця справа почалася 14 лютого 2014 року, сьогодні у нас 27 листопада, це вже 10-й місяць, як ця справа йде. Но що саме інтересно, що чомусь суд Мукачівський переносить постійно справу то громадянки Балаш, адвокат, має собі засідання в Береві, то він захворів, то представник Мукачівського технікуму Русин, закінчилася його довіреність, то громадянка Балаш була хвора, потім відпустки почалися літні, і оця так справа так тягнеться. Ну ви налаштовані йти вже до кінця? Ми дуже. Група бувших працівників Мукачівського аграрного коледжу, які були звільнені з технікуму незаконно, цю маємо справу довести вже до кінця, щоб місто Мукачево і громадяни міста Мукачево знали, хоча ми зверталися і до мерії міста Мукачева, і до міліції міста Мукачево, прокуратури Мукачевської, обласної прокуратури, обласної міліції, до генпрокурора, до міністра внутрішніх справ, до міністра освіти, до міністра аграрної політики, до ректора Національного університету НУБІП, де рахується Мукачевський коледж, і показували їм документи, які підтверджували факт грубих фінансових господарських порушень директором коледжа, оця справа вже триває 6-й рік і ніяк не може вийти на пряму, щоб винести справедливе українське рішення, що хтось має понести відповідальність за це.